Отже, ми вже на нашій кухні, помічники готові, так? Так. Отже, що нам потрібно для того, щоб спекти ту саму смачну запашну ромашку? Треба підготувати необхідні інгредієнти. Дівчатки, я подорослі ще, які попрошу очищувати яблука. Таку скоринку беріть, отак очищуйте. Зрізуйте, вмієте так зробити, да? Так зможете? Так, очищуйте тоненько, потім ми їх розріжемо, і ви будете їх натирати на терці. Добре? Очищуйте поки. Дівчатка, так, саме менше ми з вами попросимо її збити яйце. Нам треба буде в тісто замістити. Так беріть його і збивайте, добре? Беріть виданочку. Так, дівчатка, ви будете просіювати борошно, щоб у нас були вироби такі пухкі, смачні і легкі, добре? Так. Тримайте сито, а ви будете отаку брати ложкою і всипати борошно у сито, а ви будете його просіювати. Отако тримайте, дайте трошки, тако тримайте, щоб вам було, ні, тако, да, тримайте його, щоб було зручніше. Тако бере долоньку і тако, отак, просто постав ручку, да, отак, так тряси, і воно буде просіювати, зрозуміло? Так, давайте, насипайте борошно, тільки ложку тримайте рівно. Дівчатка, беріть і, да, очищуйте, давайте, я вам зараз ще допоможу. Можу вам дати такий ніж? Як ви думаєте? Дати? Давайте. Очищуйте тоді таким ножем, а я буду таким очищувати швиденько. Скориночку, так? Мама казала, так і буде. Ні, ну так мама точно не просила, Сашка. Аліса Іванівна не впоралася. Ага, не встигла, так? Да? Не встигла, стратила ти, Аліса Іванівна. А вбити мене ще. Застрельте. І ми теж. Тож дітки вже просіяли все борошно. І ми можемо з вами починати замішувати тісто. Дріжджеве безопарним способом. Сипаємо до просіяного борошна дріжджі. Сухі дріжджі. Вони зразу додаються до борошна. Додаємо трохи ваніліну, щоб тісто було запашне. Перемішуємо. Давайте, Таня, беріть, перемішайте борошно з дріжджами і ваніліном. Так, Саша, а ви всипайте цукор. 4 столові ложки. 4 неповні ложки. Економія – це добре, але буде несмачно. Так, дівчата, молодці, да, все перемісили, рівномірно розподілили дріжджі, да, серед борошна, молодці. Тепер вливаємо склянку води, давайте поступово, а ви тако замішуєте. І давайте частину яйця збитого. Ви добре взбили, так? Да? Маша? Так, молодець, Маша. Вливайте воду, вливайте. Маша любить їсти кашу. Я дізналась. Так, підніміть аж сюди. От, і вливайте. Частину яйця ми вливаємо, частину залишаємо для того, щоб потім змастити наші булочки. Замішуємо тісто, тако ставимо ложку, тако і колотимо. Давайте. Сильно? Зможете? Так. Так, замішуємо до однорідної маси. Так, тісто замішане, ви бачите, да, воно збирається такою грудкою посередині вашого посуду, відлипає від стінок посуду і має таку однорідну масу. А ми поки що приготуємо ще начинку яблучну. Я
Додамо до яблук корицю з цукром, ваніль і перемішаємо. Будемо чекати. Тісто наше вже готове. Воно, дивіться, скільки разів більше стало. І ми готові формувати ромашечки смачненькі, так? Так. Діти готові? Так. Тож що робимо? Так. Угу. Будь ласка, я вас запрошую, попрошу, змастіть олійкою наш пергамент. Так, а з дівчатками ми будемо з вами викладаємо тісто на стіл, будемо підкачувати у джгут і розрізувати на 10 однакових частин. Ви вмієте рахувати? Так. Так, зараз побачимо, які ви вправні господині, як ви зможете поділити тісто на 10 рівних частин. Хто буде спробувати? Я. Так, давайте тоді по черзі, так? Я також вмію рахувати. Ви теж вмієте рахувати? Дуже добре. До 10. Може, тоді ви поділите нам? Обов'язково. Так, дуже добре. А ви мені ромашку дасте? Так. Дітки, дамо ромашку? Дасте мені одну ромашку, діти? Якась така невпевнена тиша. Не думаю. Я так відчуваю, що нічого не отримаю. О, це ще сума. Це жгутик. Підкачуємо тісто в жгут. І будемо ділити, спробувати на 10 частин. Будь ласка, хто буде перший? Тільки ви не ріжте, а тако, просто притискуйте, ми з вами порахуємо, скільки виходить у вас 10 чи ні, добре? Давайте, не треба різати, просто так притискуйте, добре? Так, 2, давайте, дівчата, рахувати. 3, 4, підходьте вам, щоб було зручніше. 10, ура, все вийшло у нас 10 частин, тож ми можемо з вами їх уже розрізувати рівненькими частинами. Давайте, розрізайте. У вас вийшло, да, підтримуйте тісточко, розрізайте. Зможете, обережно тільки пальчики, добре? Да. Зараз кожен відріже собі шматочок тіста. Не пальчики, а тісто, добре? Так, будьте дуже уважні. Ви будете різати, дівчата? Так. Да. Підходьте, Саша. Беріть далі, ріжте ножі. Підходьте сюди, з цього боку. Маша, чого вони нам не дають нічого робити? Так, а ми зараз будемо підкачувати кульки. Отако беріть кульку, так притискуйте тісто. Так, до столу підкачуйте. Борошно. Борошно, так, ручки, так. Присипайте борошном. Так, молодці. Так, притискуємо до столу, тако підкачуємо такі кульки. Добре, кругленькі? Гарненькі. Це для кого булочка? Для тати чи для мами? Інна. Для кого? Для мене. Для тебе? Так. А, зрозуміло. Якесь необережне питання. Все, да? Ви вже попрацювали. Дуже добре. Зараз будемо ще робити ромашку. З яблучком. Давай. Ви пам'ятаєте, що наші булочки називаються ромашки, дівчата? Так. Добре. Я теж ромашку, і коли я покопаю. Коли я копаю, буде ромашка. Коли я копаю, у мене буде ромашка. Молодець. Тако, зроби ручками таку. Молодець, давай. Все, збираємо все, да, зі столу. І будемо розкачувати качалками, так? Я теж. Я теж. Всі зараз будемо розкачувати? Так, да, я теж. Кружальці. А я теж можу. Можна, що я потім... Беремо качалку, розкачуй. І таке, як кружальце, таке гарненьке, добре? Не сильно велике, щоб рівненьке, добре? Тако, давай. Такой? Так. Так, такі, так, такі. Беріть тепер шматочок, розкачуйте кружальце, щоб воно було рівненьке. Давайте я подивлюся, що у вас тут вийшло. Підрівняю. Так, дівчатка. Маша, вже все. Вже нормально. Так, сильно не розкачуйте, щоб у нас було гарненьке таке кружальце, рівненьке. Тут тоненьке, а тут товстеньке, треба, щоб воно рівненьке. Тому тако тоненько, да, розкачуємо, давайте потихесенько, так, щоб вирівняти наше кружальце, щоб воно було рівненьке. Молодець, тепер у нас вже гарне кружальце, бачиш, яке вийшло? Так.
Треба рівномірно розкачувати, так обережненько, ніжно. Ну, бачите, таке м'якеньке тісто? Пушисте таке, да? Пухкеньке. Ми з вами просіли борошно, щоб у нас були булочки такі пухкінькі, да? Молодець. Давай тобі трошки допоможу, да? Щоб більше воно рівненьке було таке, кружальце. Дуже добре. Так, кому ще треба качалка? Так, що тепер ми з вами далі робимо? Дівчата, не готові знаємо. Вже? Яблука. Яблука будемо кладати, вірно. Маша знає. Вірно, вона дуже, я бачите, така. Знаю. Молодець. Вона все побачила і все знає. Так? Всім хватить, Маша. Да, всім хватить. Один. Всі сім. Всі заберуть домой. Всі заберуть додому? Може, яка козенька дитина. Всі заберуть все додому. Мами, просто всі боються. Всіх нагодуємо, всім заберемо додому. У нас така гарна сьогодні компанія весела, так? Так. Да. Давайте вже яблука класти. Так, да, давайте. І так, тепер кружальця нам треба розрізати, зробити таких 5 надрізів. Але щоб вони були такі симетричні. Так, не дорізаючи до середини. Так, 2, 3. Тепер на кожну половинку нам треба вкласти наші підготовлені яблука. Яблука ми натерли, додали цукор з корицею, ваніллю. У нас запашні, така яблучна начинка вийшла, да, дівчатка? Ми старалися з вами. І далі тепер на кожну таку пелюсточку треба вкласти невелику кількість яблучок. Зараз я вам дам кожному ложку і ви будете укладати, добре? Давайте я покажу вже одну, один виріб такий. Одну ромашечку. Ви потім будете далі формувати. Домовились? Дивіться далі, дівчата. Тако загортаємо пелюсточку, притискуємо. Тако притискуємо на середині її. І виходить світочок. Так, і виходить в нас така квіточка, так? Да? Так, дивіться, яка в нас буде вона гарненька. І ще ми прикрасимо таку нашу серединку таким гарненьким шматочком цукатів, зрозуміли таку? А можна таку? Двома? Або трьома. Давайте подумаємо, зараз ми всі зліпимо, да? Сформуємо з вами булочки такі, а потім подивимося, якщо у нас вистачати буде, ми з вами і 3 покладемо, добре? Добре. Ви запам'ятали, як робити? Ні, мені здається, якщо додати ще кольорових цукатів, буде ще краще. Давайте так з вами і зробимо. Якщо ви так бажаєте, будемо робити таку гарненьку квіточку. Ну так, дивіться. Так гарніше, діти? Так. О, і смачніше. 4. 5. Досічка, не стой. Так, ти дуже багато кладеш начинки, у вас потім квіточка не вийде, вона у вас буде начинка випадати. У вас з одної пелюсточки вийде, мабуть, на всі 5 і ще й сусідки хватить. Так. Да, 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 потрошки. Так, ліплюйте спочатку отако разом, отако, разом, і потім на середину, отако, все, на середину, все, все, сонечко, отако, да. Давай, 2 кінчики зліплюй і на середину їх притискуй. Ні, спочатку їх разом. Так, накладай тепер начиночку, цвіточки, і будемо заліплювати, да? Буду вимазуватися з того начиночки. Начиночку, так, да, давай. Я тобі допоможу, так? Добре? Я. Цвіточок тобі зробили. Вийшло? Так. Вийшло у нас ромашечка. Не тоді. Так. Давайте тепер перенесемо на деко. Або давайте вам посуньмо ближче. Щоб ми з вами не... Так, дай цукати вам дам. Звичайно. Достанете, покладете на деко чи ні? Дайте нам цукати. Вкладайте всерединку теж. Красненький, хочу ще які. Багато, так, да, поклали, не можете зліпити, то ще я вам і казала. Зелений, треба покласти, гарненько. О, ходіть тепер цілувати. Аліса, розкажіть. Що добре?
Добре, так. Не буду випити. Це білий касецький. Вкусно. Краса, так? Перекладу. Вкусно. Перекладу вашу жаграю, Машечку. Давайте слідуючий шматочок. Тільки обережно, так. Старайтеся, дівчата, робіть це вправно, щоб нашим батькам сподобалося, так? Так. Будемо пригощати їх. Так. Так, давайте. Тепер що робимо? Бабочка. А, кладемо яблучко? Так. Угу, давай. Ці краєчки треба, щоб вони всі з'єдналися, розумієте? Угу. Щоб ось квіточка тримала форму, таку притиснути на середині. Начинку старайтеся, щоб на середині не було її, інакше вона потім, бачите, буде руйнуватися форма. Який кладеш, кажи? Якого кольору? Красненький спочатку, давай. Потім. Ще один красненький. Ще один красненький хочеш? Ну, давай. Так, давайте я вас попрошу, ви будете нам ще далі красненький допомагати. Да. Давайте. О, так що, гарніше? Так, гарніше. У нас тут зайві конфети залишилися, нічого? Ще дівчата ж формують, ви бачите квіточки? Так, давайте я вас попрошу, ви таку берете збите яйце, йдіть сюди до мене ближче. Так, і таку змочили пензлик, і отаку давайте змащуйте, щоб вони були такі гарненькі, добре? Давай. Змащуйте, бо ми поки сформуємо, вже тісто підійшло. Оранжево. Дівчата, можна дорізати до кінця? Ага. Будьте дуже уважні, інакше можна ж виріб сформувати не дуже гарний. Так? Ви дасте ще дівчатам цукаті? Можна взяти? Тримайте, дівчатко. Тільки небагато, будь ласка, хай беру. У нас все підраховано. Скільки повинно залишитись для проби. Так, і ви зараз покладете ці квіточки, да, чи цукати? Давайте на квіточку посередині. Вкладайте. Вони там помістяться. Все, ви вже зробили, можна переносити ваш виріб. Давайте, я вам допоможу. Нас будуть вкусні пиріжки. Дуже смачні пиріжки у нас тут, так. Булочка ромашка називається. Да, булочка ромашка. Я дуже вкусна. Вот ромашки. Вот ромашки, да. Там ще сьомочки. Угу. Це соняшник. Сформовані вироби витримуємо розстоювання 10 хвилин в теплому місці. І потім будемо випікати. Зараз дівчата змащують, воно тісто вже підходить. Так, дівчата? А випікається скільки? Випікаємо при температурі 230 градусів 10 хвилин. Дівчатка, давайте з вами подивимося, що ми з вами приготували. Дивіться, які у нас вийшли булочки, які ми будемо пригощати наших рідних. Косичками. Ромашками, да? Вони трошки так склеїлись, тому давайте зараз їх відділимо один від одної. Ми зараз з вами прикрашимо ще тарілочки, поки булочки наші трошки простинуть. Дивіться, наші булочки можна прикрасити топінгами у вигляді такого листочка. Гарненько, да, так намалювати наші булочки. Похоже, листочки такі, да. Хто там буде слідуючи малювати? І далі присипаємо цукровою пудрою нашу булочку таку тут трошечки. І можна вже пригощати. Будь ласка, давайте, хто буде слідуючи малювати. Можна змістити булочку трошки на бік і малювати цю залишену частину, так? Так, а ми з вами давайте поки що будемо присипати цукровою пудрою, так, булочку? Давайте, беремо невелику кількість, так, давайте. То потрошечки, ви бачите, зараз присипали всю красоту таку.
Притулоньку, таку став ручку рівненько. Таку будемо, да, потрошечки, потихесеньку, потихесеньку, легесеньку. Так, все, ми готові пригощати наших любих матусь, так? Запрошуємо їх до нас. Такі смачненькі ромашечки в нас вийшли, а які гарненькі. Я думаю, що у вас вони також отримуються. Тільки дотримуйтесь того рецепту, який зараз ми повторимо. Для смачних ромашок нам знадобляться борошно 500 грамів, окріп 200 грамів, дріжджі 1 чайна ложка, цукор 200 грамів, маргарин 100 грамів, яблука 0,5 кіло, ванільний цукор, кориця, цукати.